Штучний інтелект, дрони, бойові роботи – те, що ми звикли вважати фантастикою, вже виконує завдання на полі бою. Увага всіх військових експертів світу прикута до бойових дій в Україні, адже вони в режимі тут і зараз тестують новітнє озброєння та окреслюють оборонні стратегії майбутнього. Які тенденції вже помітили фахівці? Чи замінять технології людину на передовій? Та якою має бути новітня українська армія? Про це розкаже Ольга Жидецька. Армія дронів – більше не метафора, а реальність. В Україні створюють новий окремий рід військ у структурі ЗСУ – Сили безпілотних систем. Від початку Великої війни з Росією БПЛА зарекомендували себе як перспективний і надзвичайно ефективний спосіб протидії агресорові. Вони безцінні у розвідці, топлять кораблі, знищують ворожу техніку та живу силу, зберігаючи життя українських воїнів. Так як ми проти Росії невелика держава, в нас менше людей, менше ресурсів, ми повинні використовувати саме більш технічні можливості, щоб протистояти йому. Саме якісь новинки, нові техніки бою. Про успіх військових безпілотних систем говорять у всьому світі. На спеціалізованих виставках дрони – топ уваги. Яке розуміння дає війна в Україні? Що це передовсім війна БПЛА. І ця безпілотна армія має чітку мету – прямувати до того, що називають роботизацією поля бою. Інакше кажучи, замість людей машини знищуватимуть одна одну. У результаті ми зможемо швидше досягти статус-кво та розпочати перемови. Водночас експерти застерігають, списувати на брухт інші види озброєнь зарано, адже у дронів є слабке місце. Не вартує цей кластер зброї перебільшувати. Чому? Все на радіоприводі. Не може дрон працювати без радіопроміння, це його головний супровід, це в якійсь частині система прицілювання, а якщо так, то є інший радіопромінь, який цьому може перешкоджати. Тобто нескінченна радіоелектронна боротьба. Нескінченний і пошук новітніх видів суперзброї. Нещодавно Велика Британія випробувала лазерну гармату. Працюють розробники і над рейкотронною та фотонною зброєю. Але поки лише йдеться про концептуал. Водночас значною вадою цих винаходів є велетенський розмір та колосальні витрати електроенергії. Тож провідні інженери світу і далі продовжують удосконалювати ракетне озброєння та незмінно від винайдення пороху королеву війни. Були думки, що помаленьку артилерія буде відмирати. Не відімре. Якщо котрась із сторін не має переваги у повітрі, скажімо, ми, українці, точно її не маємо, то, на жаль, добрий старий порох з приводом до снарядів вертається в життя і буде тільки нарощуватися. В цій частині буде тільки покращуватися те, що називається саме залізо, тобто феросплави, будуть покращуватися системи прицілювання і будуть розвиватися високоточні снаряди. Не обійтися, на думку фахівців, і без авіації. Адже перевага у повітрі пришвидшує успіх військової кампанії. Так само не зменшиться вага і бойових кораблів. Попри те, що Україна довела, навіть не маючи флоту, можна протистояти потужному суперникові на морі. Характер морських бойових дій уже змінюється, тож будь-які морські сили зараз повинні вивчати загрозу від морських дронів, повітряних дронів і протикорабельних ракет. Мова не лише про Україну. У Червоному морі ми бачимо, що безпілотники хуситів уже досягають сучасних кораблів США та Британії. І вони змушені витрачати дуже дорогі ракети за мільйони доларів, щоб збити літальний апарат вартістю десятки тисяч доларів. А от чи замінить мудрий офіцер голови штучний інтелект? Почасти. Нейромережі уже цілком успішно допомагають військовим на полі бою. Штучний інтелект застосовується у розвідці дуже успішно. Приміру, щоб Штучний інтелект застосовується у розвідці дуже успішно. Приміром, щоб систематизувати дані. Після бойових дій вивчаються пошкодження тих чи інших бронемашин. З'ясовується, де вони найбільш уразливі, що необхідно захистити. Я скептична щодо того, що штучний інтелект сам по собі може переломити ситуацію у війні. Гадаю, ми маємо чітко усвідомлювати, штучний інтелект залишається надзвичайно залежним від навчання. Йому складно адаптуватися до несподіваних ситуацій чи сценаріїв, а у зоні бойових дій їх повно.
А щодо армії, яким має бути військо, щоб точно захистити свою батьківщину від нападу? У нашому випадку, зважаючи на агресивну сусідку, вважають експерти, базову військову підготовку мають пройти усі. Немає кращої системи, ніж система ЦАХАЛ. Немає. Вона найкраща. Якщо ми живемо у філософії розуміння, що всі навколо вороги, ну, може, не всі, але в нашому випадку московити 100%, то призовній армії, чи, як це зараз дуже модно називати, базова військова підготовка від 3 до 5 місяців, служить всі без винятку, ну, за винятком по-справжньому хворих. У програмі навчань повинні бути тактична підготовка, уміння виживати на полі бою та маневрувати в різний час доби, використовувати зброю та, головне, психологічна готовність чинити опір. Уявімо собі, що би було в Бучі, Бородянці і Ірпіні, і чи взагалі би противник відважився наступати, якби знав, що з кожного вікня у нього будуть стріляти. А так влаштували сафарі, влаштували геноцид. Експерти єдині в одному. Війни майбутнього не відбуватимуться без участі людини, а значить і неминучі втрати. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».